Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі п'ятниця, 12 липня. Далі у випуску ви дізнаєтесь, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Туристичний сезон, статистика навантажень пунктів пропуску, похорон бійця, шана герою, працевлаштування молоді, умови роботи. Юнаки, яким виповнилося 17 років, можуть отримати повістки від ТЦК, якщо вони ще не стали на військовий облік, а також їх можуть оштрафувати. За словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, така процедура не має відношення до мобілізації. Відомо, що у ТЦК підліткам видадуть прописну, яка необхідна для вступу на вищу освіту. Також ця процедура стосується громадян України, які виїхали за кордон. Людині потрібно прийти в ТЦК з документами, тобто це свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, паспорт. І якщо вона проходила якісь, наприклад, вишколи або десь навчалася в якихось секціях, які так чи інакше до військової справи мають відношення, то теж сертифікати, грамоти принести, зауважив Лазуткін. Якщо не виконати вимог законодавства, то юнакам загрожує штраф розміром від 17 до 25 тисяч гривень. На Рахівщину завітав Карел Бургервірден, перший почесний консул України в Нідерландах та радник ЄБРР. Він зустрівся з головою Рахівської районної військової адміністрації Владіславом Кичем та заступником голови Рахівської міської ради Молдавчуком Іваном. Було обговорено деякі питання щодо співпраці у сфері розвитку туризму, розбудови інфраструктури, екотуризму. Консул цікавився життям громади під час воєнного стану. Нідерланди надають Україні значну допомогу у війні з Росією, виділивши понад 7,5 мільярда євро на військову підтримку. Це включає танки, артилерію, системи ППО, індивідуальну зброю, безпілотники, транспортні засоби та медичну допомогу. Ця підтримка зміцнює обороноздатність України у боротьбі проти російської агресії. Нідерланди також активно допомагають Україні у відбудові. Вони виділили 274 мільйони євро на гуманітарну підтримку, відбудову та нелетальну допомогу. Також планують надати 65 мільйонів євро для відбудови постраждалих регіонів. Ці кошти підуть на відновлення житла, шкіл, лікарень та інших важливих об'єктів інфраструктури. Про це повідомляє Рахівська райдержадміністрація. 128-ма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада 12 липня відзначає 102-гу річницю з дня створення. 12 липня 1922 року вважають офіційною датою заснування 128-ї Закарпатської бригади. Про це повідомили на сторінці бригади у Фейсбуці. Від початку російсько-української війни, в перші місяці проведення АТО, військовослужбовці Закарпатського легіону брали участь у боях за Луганський аеропорт, Северодонецьк, Рубіжне, Лисичанськ. Згодом брали участь у боях за Дебальцево. Унікальність бригаді додає її мультинаціональність та культурність. З першими хвилями мобілізації ряди бойових підрозділів почали заповнювати жителі області, серед яких багато етнічних угорців, румунів, словаків, та й закарпатський діалект для людини, яка не звикла до нього, може здаватися іноземною мовою, пишуть на сайті бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну бригада воює теж лише на найважливіших і найважчих рубежах. Воїни 128-ї бригади брали участь у звільненні Херсонської області від російських окупантів. Продовжують воювати на південно-східному напрямку, де постійно тривають ворожі бої. Всіх бійців бригади на офіційній сторінці привітав командувач військ ОК «Захід» бригадний генерал Володимир Шведюк. Дякуємо хлопцям за невтомну боротьбу. Закарпаття пишається, вся країна пишається, ідеться в повідомленні. Шановні побратими, незламні та хоробрі воїни Закарпатської гірсько-штурмової бригади. Від всього особового складу оперативного командування «Захід», від себе особисто, вітаю вас днем створення бригади. Найважливіші часи боротьби за державність ви серед перших стали на захист України. ДАБ, Луганський аеропорт, Дебальцевський плацдарм, звільнення Херсону, бої за Бахмут. Скрізь, де би ви не були, щоденний прояв вашої рішучості та сміливості, який тримається на кодексі гірського штурмовика, відчуває на собі ворог. Цінуємо і шануємо кожного і кожну. Низько вклоняємось світлій пам'яті полеглих побратимів і посестер,
Окремі слова вдячності рідним та близьким воїнів Закарпатської бригади за вашу щоденну підтримку, за те, що чекаєте, посилаєте їм свої молитви. Це дуже цінно. Шановні воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, будьте сильними, рішучими та сміливими. Зло має бути покарано. Кіть не ми, та Нико. Слава Україні! Про актуальний стан пасажиро-транспортного потоку в період літнього туристичного сезону говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Ішлося про тенденції, порядок функціонування пунктів пропуску, зміни у правилах пропуску осіб через державний кордон. Детальніше про ситуацію на пунктах пропуску Чопського та Мукачівського прикордонних загонів Ірина Ковальчук. 6 автомобільних і залізничний пункти пропуску функціонують на ділянці Мукачівського прикордонного загону на угорському та румунському кордонах. З початку року через ці КПП у обидві сторони пройшли понад 1 700 000 осіб та 385 000 транспортних засобів. Найбільше навантаження припадає на Лужанку та Вилок, в середньому по 500 000 осіб. Причина – літній сезон канікул, оздоровлення, відпочинку та туризму. В червні 24 року кількість оформлених осіб зросла відповідно на 35% в порівнянні з англійським періодом до 1 червня, транспортні засоби на 20%. Відповідно, автобуси в 3 рази кількість збільшилась. Разом з тим, в порівнянні в червень 23 року, відповідно, це різниця в 3% орієнтовно. Загалом, з початку року, відповідно, за перше півріччя нами було не пропущено на виїзд з України близько 3 170 осіб. Ігор Сірий каже, це, як правило, чоловіки призовного віку, які не мали законних підстав для виїзду. Серед них майже сотня з підробленими документами. Здебільшого це військово-облікові документи, посвідчення інвалідності, свідоцтва про народження. 17 липня, відповідно, закінчується двохмісячний період щодо внесення змін до законодавства по виїзду категорії чоловік осіб 18-60. Відповідно, ми з 0 годин 17 липня розпочнемо перевірку наявності достатніх підстав для перетину державного кордону чоловіками призовного віку, тобто категорії 18-60, відповідно, і у всіх 100% будемо перевіряти наявність військово-облікових документів. Тобто всі ці чоловіки зобов'язані були протягом попередніх 2 місяців звернутися до представників РТЦК, оновити свої відповідно дані. Окрім паперового військово-облікового документу, ми також будемо перевіряти відповідно резерв плюс, оскільки резерв плюс є таким ж самим аналогом, як і паперовий документ. 3 автомобільні та 4 залізничні, 2 з яких пасажирські пункти пропуску у зоні обслуговування Чопського прикордонного загону на словацькому та угорському кордонах. Найбільш завантажені Ужгород та Тиса. Порівняння з минулим роком значного зростання пасажиротранспортного потоку на нашій ділянці не відбулося. Тобто він складає, що по пасажирах, що по транспортних засобів, в межах від 10 до 18%. З метою прискорення операцій і недопущення накопичення транспортних засобів прикордонним загоном вживається ряд вичерпних заходів. Із них виставляються додаткові прикордонні наряди, уточнюється взаємодія з суміжною сторотою з метою дотримання ритмічності руху транспортних засобів, застосовуються сучасні технічні засоби. Від півгодини до години час проходження процедури кордону автобусами згідно з визначеним часом прибуття електронною чергою. Її черга працює також і для вантажних перевізників. Крім того, на брифінгу йшлося і про зміни у законодавстві. Березень 23-го року відбулися зміни у законодавстві і функцію утримання, експлуатації, розвитку, будівництва і капітальних ремонтів автомобільних пунктів пропуску було передано Агентству відновлення та розвитку інфраструктури. Служба відновлення розвитку інфраструктури у Закарпатській області отримала від Закарпатської митниці майно у 8 пунктах пропуску, які перебували на її балансі. Ця процедура завершилася у березні 24-го року. Відтак, повноцінну функцію щодо експлуатації і утримання ми розпочали у цьому році. За рахунок коштів міжнародних партнерів та донорів проводиться облаштування і благоустрій пунктів пропуску, каже Микола Ясевич, зокрема на КПП «Ужгород». Розширено смуги руху по пасажирській ділянці, замінено всі модулі, де для забезпечення комфортної роботи прикордонних і митних органів. Поремонтовано дорожнє покриття. По пункту пропуску Лужанка також здійснено заміну всіх модулів і також впорядковано дорожнє покриття.
Тому фактично перешкод щодо забезпечення вільного проїзду немає на цих. У пункті пропуску ТЕСа теж стартували ремонтні роботи дорожнього полотна. За місяць-півтора почнуть встановлювати нові модулі. Усі пункти пропуску забезпечені генераторами, тож відключення світла не вплинуть на їхню роботу, запевнив Микола Ясевич. Спочатку 2024 року, станом на 1 липня, в податкових органах Закарпаття зареєстровано 3720 нових суб'єктів господарювання. З них 3193 – фізичні особи-підприємці, 527 – юридичні особи. Про це інформує ДПС у Закарпатській області. В першому півріччі на Закарпатті кількість новостворених суб'єктів господарювання на 1464 перевищила кількість тих, хто припинив бізнес. Як свідчить статистика, кількість новостворених суб'єктів господарювання протягом 6 місяців цього року на 1464 перевищує кількість тих, хто з різних причин вирішив припинити господарську діяльність. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість новостворених підприємців Закарпатській області збільшилася на 372. Слід зазначити, що наразі на обліку в обласній податковій службі перебувають 80318 платників податків суб'єктів господарювання. З них 28625 – юридичні особи та 51693 – фізичні особи-підприємці. Восени аспіранти, які завершили другий рік навчання в аспірантурі, складатимуть єдиний державний залік з української та іноземної мов. Про це розповів заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Передбачається, що не єдиний державний залік складатимуть на початку третього року навчання в аспірантурі. Тож, у поточному році іспит складатимуть вступники 2022 року. Відповідно, ті, хто вступили у 2023-му, будуть складати єдиний державний залік у 2025 році, пояснив Винницький. Єдиний державний залік запровадять як для контрактників, так і для бюджетників. При цьому спеціалізація враховуватися не буде. Іспит має на меті перевірити рівень базових комунікаційних компетентностей, адже саме ці навички необхідні для того, щоб кандидати змогли презентувати своє дослідження, комунікувати, писати і розуміти те, що представлене у науковій літературі, зазначив заступник міністра. Аспіранти мають володіти іноземною мовою не нижче рівня B2. Єдиний державний залік планують провести у жовтні-листопаді поточного року. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію. Він оборонятиме Україну вже з неба. Назавжди усміхнений, молодий та хоробрий. Таким у серці рідних та близьких залишиться загиблий захисник Олександр Мішак. Сьогодні у Свято-Троїцькому храмі села Руське відбулося прощання з солдатом. Рідне село зустріло бійця живим коридором з квітами та запаленими свічками. Мішак Олександр Володимирович народився 4 березня 2002 року у селі Руське. Тут здобув середню освіту та вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Війну юнак застав на строковій службі. Однак після того закарпатець підписав контракт та продовжив захищати рідну землю у складі військової частини А-41-38. Сашко! Положив душу за всіх нас, щоб у нас був мир, щоб ми з вами могли жити вільно на нашій з вами землі. І сьогодні представлений воїн Олександр, який прожив 22 роки свого земного життя, він прощається від своєї рідної мами, яку дуже сильно любив, прощається від сестри Ангеліни, від бабусі Марії. Захисник демонстрував хоробрість на полі бою, був відданим присязі та батьківщині. Та під час одного з боїв поблизу населеного пункту Покровськ Донецької області внаслідок мінометного обстрілу хлопець загинув. Трапилося це 4 липня 2024 року. Виконав свою місію на землі, був призваний в армію. І видимо, що така неожиданно сталася, но Євангеліє, Слово Боже, воно правдиве вічно і не ісчезаємо. Діємо великої любви, яку душу положить за друге своя. І він положив свою душу іменно за всіх нас з вами, щоб ми жили в той мирі, тишині і благодаті Божої. Нам остається молитися за нього. Олександр Мішак – людина, яка була щирим патріотом та справжнім захисником України. Низький уклін нашому воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою.
Міський голова Богдан Андрієв спільно з Ужгородським РТЦК та СП сьогодні передав високі державні нагороди рідним загиблих героїв, які віддали найдорожче – своє життя за мир, спокій та незалежність України. За особливі заслуги в захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, мужність і героїзм, виявлені під час виконання бойових завдань, нагороджено посмертно. Орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню майора Сергія Кузнєва, орденом за мужність 3-го ступеню солдата Сергія Бірняка, орденом за мужність 3-го ступеню солдата Данила Богославського, орденом за мужність 3-го ступеню старшого сержанта Євгенія Мелечинського, орденом за мужність 3-го ступеню удостоєний старший солдат Назарча Варга, орденом за мужність 3-го ступеню удостоєний молодший сержант Микола Южаков. У межах спільного проєкту МОЗ України та Світового банку «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя в Україні» буде закуплено та встановлено в медзакладах фотовольтаїчні електростанції. Енергетичне обладнання встановлять на 130 закладах надання первинної медичної допомоги МОЗ України. 6 закарпатських медичних осередків отримують сонячні станції. По одному комплексу сонячних панелей із інвенторами та акумуляторними батареями встановлюватимуть на закладах надання первинної медичної допомоги у кожному районі області. Завдяки цьому медичні установи зможуть забезпечити безперебійне електропостачання навіть у разі відключення світла. Це своєю чергою дозволить підвищити якість та стабільність надання медичної допомоги місцевому населенню. Використання сонячних станцій також сприятиме зменшенню витрат на енергоносії, що дозволить направляти зекономлені кошти на інші потреби медичних установ. Цього року Закарпаття отримає 69 мільйонів гривень житлової субвенції для ветеранів та членів їхніх сімей. Претендувати на компенсацію для придбання житла можуть люди з інвалідністю внаслідок війни першої та другої груп, АТО, ООС, заходи оборони, участь в бойових діях на території інших держав, вимушені переселенці, які є учасниками бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Рік перебування в базі даних ВПО до 24 лютого 2022 року. Члени сім'ї особи, яка зникла безвісти або загинула, померла внаслідок АТО, ООС, заходів оборони, участі в бойових діях на території інших держав. Подати документи можна до ЦНАПу або органу соціального захисту населення за місцем перебування на квартирному обліку. Кошти надійдуть на спеціальні рахунки отримувачів Ощадбанку. Також завдяки такій підтримці від держави відповідно до рішення уряду родини наших захисників отримають 31 квартиру. У період літніх канікул підлітки не лише радіють канікулам, а й шукають перше працевлаштування. Чи знають хлопці та дівчата свої права при працевлаштуванні на роботу? Які вакансії розглядають та чи підтримують батьки рішення своїх дітей працювати, дізнавалися наші журналісти. Все більше випускників шкіл і студентів перших курсів, професійно-технічних і вищих навчальних закладів прагнуть фінансової незалежності. Знайти роботу на літо хочуть майже всі підлітки, особливо ті, кому вже виповнилося 14 років і хто може претендувати на офіційне працевлаштування. Загалом питання роботи неповнолітніх визначено Кодексом законів про працю, який говорить про те, що з 16 років робота неповнолітнього є за його власним бажанням. Разом з тим є виключення, які вказують на те, що з 15 років такий неповнолітній може бути прийнятий на роботу виключно за згодою батьків. З 14 років також особа може мати місце роботи виключно за згодою сторін і у вільний час від навчання. Також у законодавстві передбачено, що при працевлаштуванні має бути обов'язково згода одного з батьків. Для неповнолітніх має бути і обмежений робочий день. Загалом з 14 років особа може мати місце, але виключно нешкідливі умови праці і відносно легку роботу. Питання – це легкості роботи і шкідливості, є окремий законодавчий акт визначає, але загалом стосується тільки часу роботи, і такий час не може перевищувати звичайні норми. І також неповнолітня особа не може працювати понадурочно і у вихідні. Після 16 років особа особисто може прийняти рішення щодо працевлаштування, кажуть юристи.
Їхній робочий день не може перевищувати тих самих 8 годин, якщо ми говоримо до особи з 16 років. А якщо особа, яка навчається, тобто і навчання є визначений час цього навчання, тобто це може бути виключно поза навчальний час. Понадурмово це означає, що вона працювала там певний період часу денний, а далі там залишається ще на декілька годин ввечері. Тобто це вже рахується як понадурмовий робочий час. Кожен підліток переслідує свої цілі. Хтось шукає роботу з метою заробити грошей і потім успішно їх витратити на відпочинок або отримати додаткових знань. Хтось же просто хоче не залежати від батьків і заробляти на потреби самому. Я рахую, що так працювати потрібно на себе, тому що свої гроші – це завжди класно. А чи важко у нас в місті, наприклад, знайти роботу? Мені кажеться, зараз ні, тому що мало людей, і навпаки, зараз багато вільних місць. Це така робота, типу продавець, складовщик, така маленька, але для початку на років 16-18 це нормально. А далі вже можна йти вище і шукати щось краще. При пошуку роботи варто не погоджуватися на сумнівні пропозиції з великою заробітною платою. Тому фахівці рекомендують вивчати репутацію компанії, відгуки про неї, а також радитися з батьками та знайомими щодо працевлаштування. Згідно з повідомленням патрульної поліції Закарпатської області, у краю вводиться тимчасове обмеження на рух вантажівок понад 24 тонни та з навантаженням на вісь понад 7 тонн за температури повітря вище 28 градусів. Обмеження необхідні задля збереження дорожнього покриття в спекотну погоду. Можна перечекати спеку на майданчиках для тимчасової стоянки у смугах відведення доріг, біля об'єктів дорожнього сервісу, на автомобільних дорогах загального користування державного значення. Встановлено відповідні заборонні дорожні знаки та інформаційні щити. За невиконання вимог дорожнього знаку водія можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Обмеження не стосуються транспортних засобів, що використовуються для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Перевозять небезпечні, швидкопсувні вантажі, тварин, військові вантажі, товари подвійного призначення, майно, що використовується для потреб оборони. На дорозі Ужок – Нижні Ворота Мукачівського району закрито аварійний міст. Через паводок зруйновано частину кам'яної накладки опори моста на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення. Наразі міст не може експлуатуватися та перебуває у невідкладних аварійно-ремонтних роботах. Нагадаємо, саме на цій ділянці течією під час паводка віднесло жінку, яка впала через обрив частини мосту. Її пошуки тривають досі. Останній дзвоник у школах області пролунав для більш ніж 26 тисяч випускників, серед яких і вимушені переселенці. З-поміж них понад 10 тисяч – одинадцятикласників. Найкращим випускникам вручили медалі – 665 золотих та 175 срібних. До того ж, найбільше медалістів підготували в закладах освіти Ужгородської – 121, Мукачівської – 72, Нересницької – 31, Хуської – 30 та Іршавської – 30 громад. Натомість для складання НМТ цього року в області зареєструвалися 8387 школярів. В основній сесії взяли участь 7772 учнів, тобто 92,8%. Максимальну кількість балів отримали 80 випускників, з них 10 із двох предметів, 70 з одного. Найбільше 200 бальників маємо з англійської мови – 33 та математики – 32. У Закарпатському музеї імені Теводара Легоцького урочисто відкрили тимчасову виставку до 130-річчя від дня народження відомого краєзнавця та директора музею Петра Сови. Експозиція створена на основі унікальних експонатів із фондових зібрань закладу. Частину особистих документів та предметів із сімейного архіву для тимчасового експлуатування надала внучка Петра Сови Ольга Величканич. Культурну подію не оминули увагою наші журналісти, що показали у іменній виставці залі, розкаже Ірина Ковальчук. Музейний спадок Петра Сови. Нова експозиція в Ужгородському замку. Виставку у Закарпатському музеї імені Теводара Легоцького відкрили урочисто і приурочили 130-річчю з дня народження відомого краєзнавця та другого за переліком директора музею. Побути серед містян, які пам'ятають, які зберігають, які досі знаходять важливі матеріали і використовують їх. Тому я вражена і дуже приємно мені бути серед вас.
Долучилися до урочистостей рідні та близькі Петра Сови. Частину особистих документів та предметів із сімейного архіву для тимчасового експонування передала музею його внучка Ольга Велич-Канич. Бінокль, цим біноклем ще я користуюся і тепер, бо також ми з дітьми ходимо в походи, на екскурсії. Він нам стає у нагоді, мені приємно, що це якби мого дідуся бінокль. Пані Ольга каже, дідусь помер, коли їй було 11 років. Проте його потужна енергетика передалася саме їй. А ще запам'ятала, як захоплювалася археологічними знахідками, розглядала їх у замку годинами. Пишаємося, що от наш дідусь, да, що його пам'ятають. Цінна людина, ти знав, що це твій дідусь, що він цікавився історіям краю, історіям, ну, археології, все, але тепер ти вже розумієш, що наскільки його робота, його це захоплення було важливим. Виставка створена на основі унікальних експонатів із фондових зібрань музею. Автор Михайло Джахман особисто презентував їх та розказав про велику дослідницьку роботу, що передувала експозиції. Присвячена Петру Сові як досліднику історії Ужгорода, краєзнавцю, музейнику, директору нашого музею. Зокрема, своє життя із музеєм, він з музейною справою пов'язав ще в 1929 році. Зокрема, в цій вітрині можна побачити його посвідчення члена музейного товариства Підкарпатської Русі, яке було засновано в 1929 році. Тут також представлені експонати оригінальних документів сімейного архіву Петра Сови. Про навчання, полон, як потрапив до Ужгорода, був викладачем природознавства у гімназії, як став директором музею. Ще однією мрією було створити в Ужгороді музей, окремо музей міста Ужгорода. Ну і так як ця мрія, тоді йому її не вдалося здійснити, він забув передати переважну частину його досліджень. Петро Сова залишив вагомий спадок. Крім музейної справи, це і внесок у історичну, археологічну, природничу та літературну науку України. Зокрема, це путівник по місту, історична праця «Минуле Ужгорода». Загалом вийшло під його авторство майже два десятка різних видань та понад 160 статей. Краєзнавець номер один на теренах Закарпаття. Це людина, яка зробила внесок у літературну справу, в перекладацьку справу, взяття на облік усіх цих пам'яток, от, замків, дерев'яних церков. Це його особиста ініціатива, його заслуга. Петро Сова пішов з життя 10 червня 1984 року, похований на цвинтарі в Ужгороді. У 2011-му його посмертно визнано почесним громадянином міста. Таким повідомленням закінчує випуск новин п'ятниці. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!